Привіт, з вами Футбол Хаб. Мене звати Вадим Адаменко, і сьогодні я хочу розповісти про нового тренера київського «Динамо» Мірчу Луческу. Вашій увазі 11 цікавих фактів про румунського спеціаліста. Та перед цим хочу нагадати, цікаві пропозиції від компанії Perimatch ви можете знайти у закріпленому коментарі під відео. Отримуйте бонус 2,5 тисяч гривень на перший депозит. Розпочнемо. Березня 1977 року родина Луческу запам'ятає надовго. Тоді Мірча виступав за бухарестське «Динамо» і вранці поїхав на тренування. Коли Мірча перебував на базі столиці Румунії, пронісся карпатський землетрус амплітудою 7,4 балів за шкалою Ріхтера. Деякі поштовхи навіть були відчутні в Україні. В той час дружина Нелі та син Разван перебували вдома. Була п'ятниця, коли почався той страшний землетрус. Нелі та Разван перебували вдома, тож я, як божевільний, побіг додому і побачив страшну картину. Частина нашого будинку була зруйнована. Ввалилася стіна в дитячій кімнаті, а уламки засипали ліжко сина. Я бігав по будинку, шукав рідних і не міг знайти. Через деякий час я побачив їх на вулиці. Виявляється, дружина і син пішли в кінотеатр, і це їх врятувало. Україна для родини Луческу – це не тільки 12-річна кар'єра Мірчі в Донецькому Шахтарі. Його дружина Нелі має українське коріння. Її мати та бабуся родом з Одеської області. До Другої світової війни її родина жила в Акермані, нині Білгород-Дністровський. З початком війни разом з багатьма іншими сім'ями, які покидали Бессарабію і Буковину, вони поїхали до Румунії. Думали, що на деякий час. А виявилось, що назавжди. Нелі народилася вже в Румунії, але вона також добре знає російську мову. Не тільки Нелі із родини Луческу знає російську. Мірча також добре нею володіє, але публічно дуже рідко її використовує. Чому так? На прес-конференціях важлива точність у висловлюваннях. До того ж, я літня людина і не хочу, щоб над помилками моєї промови сміялися. Але все ж румунський спеціаліст іноді дозволяв собі на камеру поспілкуватися російською. Я люблю дуже багато Україну, я люблю дуже багато. Ви знаєте, то я пам'ятаю матч проти Металіст, Динамо Київ, фантастик, дуже високий уровень, дуже високий уровень. Для професіонала, як я був, це дуже важливо. Хотів би поблагодарити за зустріч, за внимання, за награду. Я думаю, ми повертаємося. А взагалі містер справжній поліглот. Окрім російської і рідної румунської, Луческу може поговорити французькою, англійською, італійською, іспанською, португальською та навіть розуміє турецьку. Мірча Михайлович хворий на футбол. Це його і зробило успішним. 25 червня 1967 року – визначний день подружжя Луческу. В них відбулося весілля. Але пройшло це за прискореною процедурою. Після занять в університеті Мірча та Нелі побігли в РАКС, де узаконили свої відносини. Але після цього молодята поїхали не святкувати, а на центральний стадіон в Бухаресті. В той день збірна Румунії грала з командою Італії. Я дуже поспішав. А моя наречена розгублено бігла за трамваєм і не могла зрозуміти, як же я міг з нею так вчинити. Луческу тоді відіграв всі 90 хвилин, але румунська збірна програла сквадра Азурі 0-1. В 1977 році Луческу став гравцем футбольного клубу «Корвінул», а через два роки очолив цю команду. Та вішати буце на цвях він не збирався. Три сезони поспіль він був граючим тренером команди, провів 111 матчів, забив 12 голів та навіть вивів команду до найвищого дивізіону в перший сезон роботи наставником. Луческу відомий своєю високою інтелектуальністю. За освітою Мірча – економіст, а в інституті був одним з найкращих студентів на своєму факультеті.
Він любить багато читати, несамовито захоплюється живописом і навіть має кілька власних полотен. Та це не все. У мене запитання до містера, коли він все встигав? Адже окрім посади граючого тренера, в клубі Корвінул Мірча Михайлович, вдумайтеся, паралельно ще й працював над брендом клубу та навіть написав гімн. Щоб підключити якомога більше вболівальників, я писав програми до матчів, створив спеціальне видання для фанів, напросився вести спеціальну колонку в місцевій газеті «Шлях до соціалізму». Я навіть написав текст гімну футбольного клубу «Корвінул», який виконував місцевий хор, а потім і весь стадіон. Небагато хто знає, але Луческу не відразу погодився очолити «Шахтар» на початку цього століття. У 2000 році наш герой став головним тренером «Галатасараю» і відразу виграв з командою Суперкубок УЄФА, обігравши мадридський «Реал». По закінченню сезону спеціаліст отримав цікаву пропозицію з України від амбітного Ріната Ахметова, який в Донецьку будував суперпроект. Але Луческу відмовив. Через рік Мірча став чемпіоном Туреччини з «Галатасараєм» і залишив клуб, адже Луческу 9 місяців не отримував зарплатню через фінансові негаразди клубу. Після цього він перебрався в Бешикташ, з яким також став чемпіоном, і зробив це в перший же сезон. Влітку 2004 року Ахметов знову запросив Луческу у Донецьк, і той погодився. Перший сезон з новим тренером гірники стали чемпіонами країни і почали свій шлях до міжнародного визнання. За національну збірну Румунії Луческу відіграв 65 поєдинків та забив 10 голів. В 1970 році румунська збірна поїхала на чемпіонат світу до Мексики і отримала групу смерті – Англія, Бразилія та Чехословаччина. Вони зуміли обіграти лише чехословаків, а два інші матчі програли і не вийшли у плей-офф. Після матчу проти майбутніх чемпіонів світу бразильців Мірчі пощастило обмінятися футболками з королем футболу Пеле. Наразі вона займає почесне місце в його будинку. В липні 2009 року, через півтора місяці після великого тріумфу в Кубку УЄФА, Шахтар поїхав в Швейцарію на підготовчі збори. 16 липня Мірчі стало зле, його госпіталізували і діагностували інфаркт. На щастя, обійшлося без серйозних наслідків. І вже через деякий час тренер знову повернувся до роботи. А в 2012 році Луческу потрапив в ДТП в Бухаресті. В лікарню Мірчі був доставлений з травмою грудної клітки. Там він провів більше 2 тижнів. Ходили чутки, що йому навіть встановили титанові пластини в ребра, але сам Луческу цю інформацію спростував. Під час своєї роботи в Шахтарі Луческу отримував дуже солідну зарплатню. Про це яскраво свідчить наступний факт. Журнал Forbes склав рейтинг найбільших платників податків України в період з 2012 по 2014 роки. Очолив даний рейтинг власник гірників Рінат Ахметов, а Мірча Луческу зайняв 4-те місце. За 2 роки Луческу сплатив у держказну 52 мільйони гривень. Як тренер Мірча Луческу працював з багатьма великими гравцями. Бразилець Роналдо, Хав'єр Занетті, Юрій Джоркаєв, Горгі Хаджі, Фернандіньо, Віліан та багато інших. Але містер може сміливо собі приписати той факт, що він був тим самим тренером, який зумів розгледіти талант у майбутньої зірки світового футболу ще в академічному віці. З 1991 по 1996 роки Луческо очолював італійську Брешію. Тим часом в клубній академії перебував талановитий півзахисник Андреа Пірло, за яким румунський спеціаліст почав пильно стежити. В 15-річному віці Андреа почав періодично тренуватися з першою командою, а Луческу навіть декілька разів заносив Пірло у заявку на матчі. На професійному рівні Пірло дебютував в 16 років саме при Луческу. Я багато чим зобов'язаний Мірчі Луческу. Він надав мені впевненість у своїх силах. Мені було всього 15 років, коли Луческу включив мене до складу першої команди. Там було багато гравців, які в 2 рази старші за мене. Луческу радив мені бути самим собою, грати у свій футбол. Він мені дуже допомагав.
Друзі, дякую за увагу. Сподіваюся, був корисним. Пишіть в коментарях, які ще цікаві історії про Мірчу Луческу ви знаєте. Оцінюйте дане відео лайком чи дизлайком. Підписуйтесь на канал, аби бути в курсі всіх найважливіших новин зі світу футболу. Та не забувайте про цікаві пропозиції від компанії «Парімач». У закріпленому коментарі під відео ви можете виграти 2,5 тисяч гривень на перший депозит. Усміхайтеся частіше та залишайтесь на зв'язку із футболом. Читай найцікавіші новини про футбол на сайті Football Hub. Просто напиши в пошуку Football Hub та переходь на сайт footballhub.com.ua.